справа посягання на життя і здоров'я працівників міліції. Очима!
бригада дерпелевцев, а внизу ребята подтащили покрышки дымовой завесой, пытаются перекрыться. Внизу идет сбор камней всего того, что пойдет вход тогда, когда начнется штурм. Штурм ожидается сгущением темноты. Днем они были ограничены картинкой, ночью картинкой ограничены не будут. Поэтому подтягиваются все, кто может подтянуться сюда. Перекрыты станции метро, заблокированы по городу дороги. То есть возможности подобраться нет, но здесь идут призывы о том, что все, кто могут подтянуться к Майдану, подтягивайтесь, потому что это единственная возможность избежать массового путя до крупного пролития, как говорят здесь со сцены. 6 часов вечера, 18 февраля, Майдан, Спільнобачення, ринок Лебедя. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоблани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як рве ревучий, щоблани широкополі. І Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді-то і лани, і гори, все покину і полину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю полю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Слава Україні! Всі, хто в першій лінії, будьте обережними. Але ми ще раз нагадуємо, що ви повинні усвідомити, що тут Майдан вщерть заповнений людьми, простими людьми. Беркутівці і всі правоохоронні структури, всі, які виконують зараз сатанинський наказ, до сьомого покоління
євро. Не